Вітаю, колеги. Думаю, що сьогодні ви хочете мене спитати з приводу мого повідомлення в Фейсбуці і можливості звільнення мене з займаної посади як голови обласної державної адміністрації. Про що хотів би повідомити наступне. В п'ятницю в мене відбулася зустріч з президентом Порошенком, зустрічаючись в форматі обговорення майбутнього, я подав йому заяву про звільнення займаної посади. Відповідно, звільнення має відбутися до закону України, що стосується завершення терміну повноважень президента України Петра Порошенка. Що стосується майбутніх моїх дій, хотів би зазначити, що сьогодні я працюю як голова обласної державної адміністрації, працюю в напрямку забезпечення функціонування Тернопільської області. Окремо хотів звернутися до новообраного президента України Володимира Зеленського з тим, щоб він в найкоротші терміни визначився з кандидатурою, котра буде очолювати Тернопільську область. Чому це важливо? Це важливо з кількох причин. Перше, з 1 липня починається в нас період жнив і необхідність виникає організації самого процесу. Друге, з 1 липня вступає в дію другий етап реформи медицини, котра передбачає зміна формату роботи саме вторинного рівня надання медичних послуг, що може викликати певні проблемні питання. Третє питання. Початок навчального року 2019-2020 років. Діти мають бути готові піти в якісні, хороші класи і підготовлені з боку організації держави. Третє. Четверте. Це зрозуміло, регіон готується вже сьогодні до початку опалювального сезону, який розпочнеться вже жовтня місяця 2019 року. І ми маємо розуміти, що відсутність кроків в цьому напрямку може спричинити зрив опалювального сезону, так само, як і формування тарифної політики. Тому, колеги, думаю, що в цьому напрямку нам треба рухатися. З своєї сторони, як голова обласної державної адміністрації, абсолютно повністю поважаю вибір українців, жителів нашої Тернопільської області. Дякую усім, хто голосував. Голосував за дві сторони, але всі проявили свою громадянську позицію. Найважливіше, вони взяли участь у виборах. І найважливіше, це те, що хочу подякувати тим 47% жителів Тернопільської області, котрі підтримали позицію президента України Петра Порошенка, котрі визначилися відносно розвитку нашої держави як європейської країни, як країни, котра буде вступати в НАТО, і країни, котра має будувати власний розвиток незалежно від впливів ззовні. Ми сьогодні і надалі стоїмо на позиції недопущення реваншу, ми і далі будемо стояти на позиції розбудови європейської держави Україна. У мене все. Щодо вас будуть, може цікавити якісь підсумкові формати нарад, вірніше прес-конференції, ми плануємо звітню прес-конференцію як голови обласної державної адміністрації за підсумками моєї роботи на посаді рівно, увага, 4 роки, 1 місяць і 18 днів. Думаю, що мені я помилявся, але точно намагався зробити все для того, щоб в Тернопільській області було комфортно, для того, щоб переламати сформовані стереотипи про другорядність Тернопільської області. І я дякую усім, хто до цього долучався. Впевнений в тому, що ще багато в цьому напрямку ми кроків зробимо. І незалежно від того, на якій посаді я буду перебувати, або в якому статусі, чи депутата Тернопільської обласної ради, чи будь-якої, якій іншій посаді, або в іншому статусі, я і далі буду намагатися робити все для того, щоб Тернопільська область мала розвиток. Хочу відзначити, що в мене вже були перемовини з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом щодо продовження реалізації проєктів по будівництву доріг. І вони, незалежно від того, чи буде тут Барна знаходитися, чи не буде, принаймні на етапі, поки працює діючий склад Кабінету міністрів, ми ці речі будемо реалізовувати. Так само, як будемо відновлювати військові частини, так само, як будемо працювати над реалізацією сільської медицини, будувати амбулаторії і вирішувати ті проблеми, котрі пов'язані з функціонуванням життєдіяльності Тернопільської області. Все. Шановні колеги, швидко, доступно.